Доброго ранку. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні середа, 19 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Минулої ночі на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка патрульні не виявили нетверезих водіїв, не було й дорожньо-транспортних пригод, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. У Хмельницькому поліцейські виявили одного кермувальника з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій, каже прес-секретар, люди не травмувалися. В обласному центрі за ніч службу 102 викликали 31 раз. Містяни скаржилися на порушення тиші, пиятики в громадських місцях та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували 28. Водії порушували правила проїзду перехресть, не виконували вимоги дорожніх знаків, перетинали перехрестя на червоний сигнал світлофора та розмовляли по телефону за кермом. А також, каже прес-секретар, хмельничани не користувалися ременями пасивної безпеки та не вмикали показчики повороту при зміні руху. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхімчук, народилося 12 дітей – 5 хлопчиків та 7 дівчаток. Найбільша вага малюка – 4 кг 150 грамів, найменша – 2 кг 600 грамів. У Полонному відкрився інклюзивно-ресурсний центр. Його директорка Галина Сідольська каже, у центрі працюють 3 педагоги – вчитель-логопед, практичний психолог та вчитель лікувальної фізкультури, а також медична сестра. Ми тільки почали працювати. Ми зараз приймаємо заяви від батьків саме на комплексну оцінку, з психолого-педагогічну оцінку. А далі ми будемо надавати освітні послуги для таких дітей. Центр розрахований на 7 тисяч дітей. Але в нашій громаді набагато більше. У нас в нашій громаді 7850 дітей, 1400 дітей у Понінківській громаді і 363 дитини у Полонському районі. За словами Галини Сідольської, усі діти віком від 2 до 18 років Полонської та Понінківської об'єднаних тергромад, а також з усього району, можуть отримати тут безкоштовну допомогу з інклюзивної освіти – не лише середньої, а й професійно-технічної. Перше – це комплексна психолого-педагогічна оцінка. Далі ми надаємо психолого-педагогічну допомогу. Звичайно, супровід таких дітей. Надаємо інформаційно-просвітницьку діяльність. Інформуємо заклади освіти, медичні заклади, що існує такий центр, і ми надаємо саме освітні послуги для дітей з особливими освітніми потребами. Гостина Святого Миколая запрацює на території Різдвяного ярмарку у Хмельницькому, розповідає начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. За його словами, святкування Дня Миколая розпочнуться сьогодні на головній сцені на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка о 18-й годині. 19 грудня у нас привітає Святий Миколай, благословить усіх містян, гостей нашого міста. І з 20-го запрацює його гостина, яка працюватиме з 20 грудня по 14 січня, з 17 по 19 годину. Ну і цьогоріч по гостині є зміна. Миколай вже поспішає до нас, і він приготував для найменших хмельничан цікаві подарунки, які будуть їх розвивати. Це різноманітні різновікові книжечки. Дівочі волейбольні команди 2002-2004 років народження завершили змагання Подільської волейбольної ліги поміж командами дитячо-юнацьких спортивних шкіл області, де працюють відділення волейболу. Фінали відбулися в Голоскові Летишівського району. У підсумку до трійки призерів увійшли команди Дерожнянської дитячо-юнацької спортивної школи, на другому місці – Кам'янець-Подільська спортивна школа, на третьому – Старокостянтинівська. На цьому наш випуск завершено. Побачимось!